Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Тернопільська міська рада змінювати тарифи на проїзд у тролейбусах не буде, повідомила начальник управління зв'язків з громадськістю Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Виконавчий комітет Тернопільської міської ради сьогодні мав знизити вартість проїзду в тролейбусах із 6 до 4 гривень. Про це йдеться у вчорашній ухвалі Тернопільського окружного адміністративного суду. Начальник управління зв'язків з громадськістю Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич прокоментувала ситуацію так. На даний момент тарифи на проїзд в громадському транспорті залишаються незмінними. Тобто, по факту, навіть зараз оця судова справа, вона не впливає на розмір тарифу. Розміри тарифу залишаються діючими. Тобто, це встановлено при розрахунку і карткою тернополяни, і банківською карткою. Тобто, в тролейбусах 5-6 гривень, в маршрутках 6-7 гривень. Відповідно, пільги за студентами, за учнями, за пільговими категоріями, вони всі зберігаються, відповідно, до тих, що були встановлені. Оскільки на даний момент коригувати і встановлювати тарифи для комунального підприємства «Тернопільелектротранс» має управління транспорту, комунікацій на зв'язку. І це питання взагалі не було пов'язане з судовою справою. Окрім того, на нашу думку, ті судові позови, вони фактично спрямовані на створення транспортного колапсу в місті Тернополі, оскільки на даний момент судовий позов стосується лише тарифів на проїзд в тролейбусах. А ще раз повторюся, що на даний момент коригувати і встановлювати розмір тарифів на проїзд в тролейбусах має управління транспорту, комунікацій на зв'язку. Рішення виконкому міської ради від 2 травня 2019 року про проїзд у тролейбусах за 6 гривень 15 травня оскаржив адвокат Ростислав Небельський. Він розповів про підстави ухвали Тернопільського окружного адміністративного суду та свої подальші дії. По самим рішенням можна бачити, що саме виконавчий комітет встановлював всі тарифи. Згідно закону про місцеве самоврядування, це саме компетенція виключно виконавчого комітету. Може перевірити будь-то, відкривши рішення 8-го апеляційного адміністративного суду від 16 квітня, де написано, тариф ніяким чином економічно не обґрунтований. Вчорашня ухвала Тернопільського окружного адміністративного суду зупинила дію рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради від 2 травня, яким, по суті, виконавчий комітет хотів узаконити своє невиконання рішення постанови апеляційного суду, тим, що затвердив заново ті тарифи, які були скасовані апеляційним судом. Власне, по тролейбусах я оскаржив, і рішення зупинено. Сьогоднішнього дня тариф 4 гривні. Якщо говорити з точки зору права маршрутка, я оскаржу завтра чи найближчими днями. Справу розглядала суддя Ольга Чепанюк. В ухвалі зазначено, що ухвала підлягає негайному виконанню з дня її постановлення, незалежно від її оскарження і відкриття виконавчого провадження. Ухвала набирає законної сили з моменту її підписання. Підписана вона 22 травня 2019 року. Наші журналісти спробували зв'язатися із начальником управління транспорту, комунікацій та зв'язку Ігорем Мединським. Він коментувати ситуацію відмовив. Сказав, повернувся з інформаційним запитом. Його відправили сьогодні на електронну пошту управління наші журналісти. І ми також телефонували директору комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрію Мастюху. Він повідомив, що цін на перевезення відмінювати рішення без виконавчого комітету він не може. Ціни в Україні на проїзд у тролейбусах у більшості областей нижче 6 гривень. Вищі тільки у Києві – 8 гривень, 6 гривень – у Тернополі та у Харкові. За добу лікарі швидкої в області виїжджали на виклики 350 разів і госпіталізували 100 людей. У Тернополі за добу був 141 виклик і до медзакладів доставили 35 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. За добу у Тернополі народилося 11 дітей. В обласному перинатальному центрі матері дитини, що у центрі міста, є 6 немовлят, 4 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила акушер Марія Дем'янчук. І в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 5 немовлят, 2 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила медсестра Анастасія Бурбела. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:30.